4 травня відбувся районний туристичний зліт, присвячений 72-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Традиційно змагання проходили у спортивному таборі в Тамбовці та зібрали біля 150 школярів. В этом году присутствует на соревнованиях 28 команд из 10 школ района. Команд очень много, и программа насыщена. Целый день будут все дети заняты. В том году у нас 23 команды было. Ну, а в этом году по предварительной заявке заявилось 35 команд. Но в связи с тем, что некоторые школы не могут профинансировать, чтобы сюда приехали команды, приехало 28 команд. Під час льоту школярі в'язали туристські вузли, долали перешкоди, переправлялися по мотузці через яр та проходили інші випробування на майстерність. Також кожна команда представляла свою пісню та фотографію про будні туристського життя. Головний суддя змагань, керівник туристичних гуртків будинку дитячо-юнацької творчості Олександр Степанов зазначив, що діти впродовж року плідно працювали, тому результати дуже високі. Хто себе краще покаже по техніці, у багатьох школах, у деяких є снаряження, яке вони можуть вдома займатися, і тут це краще себе показує. Є команди, у яких немає снаряження, але вони більше готують конкурсну програму. Вони більше уваги приділяють конкурсній програмі, і в конкурсній програмі показують себе краще. До того ж, цього року районний відділ освіти виділив кошти на туристичне спорядження. В этом году перед Новым годом у нас, так это самое, районо обеспечило нас снаряжением туристическим. Раздали по району очень много палаток. Также было закуплено у нас, благодаря заведующей районо Безбородовой Татьяне Николаевне, много веревки, карабины, системы, зацепы для скалодрома. Олександр Степанов зазначив, що незважаючи на те, що туристичне знаряддя коштує чимало, школи району вишукують можливості розвивати цей вид спорту. Футбол, м'ячі купили, форму купили, діти грають. А тут треба і системи, і карабіни, і вірьовки. Якщо одну школу обезпечити, треба скільки тисяч. А якщо всі школи обезпечити, то сума така, що базнословно. А також у нас... Ну, палатки купили, у нас нету рюкзаков, нету спальников, нету. Это район вообще бедный, что у нас нету ни единого рюкзака, ни единого спальника, который кто-то приобрел бы, чтобы мы могли бы или в поход сходить, или вот едем мы на соревнования, на чемпионат из Запорожья, на кубки ездим, областные. Команды приезжают, районы едут с рюкзачками, как положено, мы едем с сумками. За результатами змагань у всіх вікових групах впевнено лідирували школярі з Костянтинівського НВО номер 1 «Таврія» та вибороли перші місця.